Всім привіт! Мене звати Мик. Мене звати Ола. А мене Їв. А разом ми велика сім'я Миколаїв. Як же цікаво подорожувати у часі. А особливо, коли дізнаєтеся про вулиці Миколаєва. І сьогодні розповімо про таке. Перше – початок будівництва. Друге – назва вулиці Спаської. Третє – вулиця Свердлова. Миколаїв – надзвичайно цікаве місто. Це точно. А зараз давайте відправимось у минуле. Ну що ж, ось ми у минулому, тож давайте почнемо. Спаська вулиця – повздовжена вулиця в старому місті Миколаєва. Назву запропонував поліцмейстер Павло Федоров в 1822 році, але адмірал Олексій Грейх її не затвердив. Вдруге назву запропонував поліцмейстер Григорій Автономов у 1835 році. Назва пов'язана з тим, що ця вулиця біля Бузького лиману круто завертала під прямим кутом і виходила до Спаського холму, а від нього – до Спаська. 6 жовтня 1788 року, в День Святого Миколая, штурмом російських військ завершилася облога фортеці Очакова турками. 26 червня 1789 року князь Потьомкін звернувся до Катерини II з проханням заснувати Спасько-Нікольський монастир для монахів, інвалідів-офіцерів, солдат, учасників боротьби з турками. Подібним чином князь дав назви вже існуючим поселенням, верфі на Інгулі та її околицям, аби пов'язати це все одним ідейним задумом. Потьомкін розділяє назву на дві частини, і майбутній верфі дає назву Миколаїв. А урочищу на березі Бузького лиману, де мав би бути побудований монастир, Спаське. Нині це приблизно район яхт-клубу. Очевидно, звідси і назва однієї з перших вулиць міста – Спаська. З 1930 по 1996 роки вулицю називали на честь революціонера Свердлова. Нині вулиці повернуто її першу назву. Після війни частину вулиці, яка повертала до Спаського холму, називали обсерваторною – за астрономічною обсерваторією, до якої виходить ця частина вулиці. Надзвичайна історія вулиці Спаської. Це правда. І сьогодні запрошуємо всіх відвідати цю пам'ятку історії. Ну а тепер давайте відповімо на питання і зберемо пазл, щоб отримати фото сьогоднішнього дня. Перше питання. Хто першим запропонував назву Спаська? Правильна відповідь – Павло Федоров. Друге питання. Коли це відбулося? Правильна відповідь – у 1822 році. Третє питання. Коли князь Потьомкін звернувся до Катерини II з проханням заснувати Спасько-Нікольський монастир для монахів? Правильна відповідь – 26 червня 1789 року. У яких роках вулицю назвали на честь революціонера Свердлова? Правильна відповідь – з 1930 по 1996 роки. От ми і зібрали пазл, і це зображення Спаської вулиці. А на сьогодні ми хочемо попрощатися. Всім па-па! Залишайтесь разом з нами! It started with a whisper.